Недалекі, чужі і окремі, і проріжне обидва грим. Ви в нарцис, я ж закоханий в кремінь, вами лада, мені тільки Рим. Десь простори, моря, океани, десь солона безмежність вітрів, тільки я, окаянний, затримався на єдиним вістрі. Вам весь світ, лазуреві безкраї, а мені вулканічний вертеп, де чутно, як тремтить і палає пеклом муки покараний степ.